Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. У селі Мар'янівка Тернопільського району під час підготовчих робіт до перекриття храму Української греко-католицької церкви знайшли 5 ікон, яким 126 років. Про це Суспільному повідомив парох храму Різдва Пресвятої Богородиці села Мар'янівка отець Іван Зозуля. За його словами, ікони отець знайшов разом зі старшим братом та майстрами, які роблять ремонт Мар'янівської церкви. Ці ікони підтверджують те, що фундаторами храму у селі була сім'я Романа та Ксенії Малевичів. Ці ікони, які віднайшли, одна із них є зображена свята Ксенія і святий Миколай, друга ікона – святий Роман і Богородиця. Вони так разом зображені. Інші ще є ікони, також, які були віднайдені, то це розп'яття Христа, Діва Марія і святий Іван Богослов біля Христа. Також Богородиця з десятком Ісус. І одна ікона також – це більше образ, початок, напевно, 20-го століття. Це ікона Богородиця, яка подає святу вервицю святому Домінікові. У нас довоєнний період в храмі також почергово служили римокатолики, поляки. Їх не було багато, але вони не могли собі дозволити власного костелу, то вони користувалися, духовно використовували наш храм. Як на мене, це своєрідний такий дуже гарний час, який показував дружнє співжиття двох народів, українського і польського. Самі ікони, вони виготовлені на звичайному полотні, який на даний час дуже сильно знищений часом. Громада Мар'янівки разом з комісією в справах сакрального мистецтва Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви планує відреставрувати знайдені ікони. У Тернополі встановили другу пам'ятну дошку Андрію Поїтаку, який загинув у зоні проведення бойових дій в Луганській області. Він був військовослужбовцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Пам'ятну дошку розмістили на фасаді управління соціальної політики Тернопільської міськради, де Андрій Пітак працював головним спеціалістом відділу з питань постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Андрій Пітак загинув 1 березня 2016 року між селищами Мирна долина та Тошківка Попаснянського району Луганської області. Йому було 34 роки. 19 серпня 2016 року Тернопільська міськрада посмертно присвоїла Андрію Пітаку звання «Почесний громадянин міста Тернополя». 14 жовтня 2016 року у Тернополі на фасаді будинку на вулиці Михайла Вербицького, де проживав Андрій Пітак, встановили меморіальну дошку. 23 серпня 2018 року військовослужбовець посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. У Тернополі тролейбус номер 5 курсує за оновленим маршрутом. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, електротранспорт їздить через центр міста по вулиці Руській не лише до 8-ї години та після 16:30, як це було раніше, а впродовж усього дня. Мар'яна Зварич каже, тролейбуси за маршрутом номер 5 їдуть через центр міста, не заїжджаючи на вулиці Танцорова та Живова, зупинки Ринок, автовокзал. Зазначу, через вулицю Живова і надалі курсують тролейбуси номер 1, номер 3 з 9 до 17:15, номер 7 по буднях та номер 8 і 9. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.